Зараз у них вже немає тих тисяч танків, БТРів, артилерії. Їхня ситуація стає дедалі гіршою, і зима їм не допоможе. Удари по українській енергоінфраструктурі не мають прямого впливу на військових, але мають непрямий вплив на поповнення армії харчами, акумуляторами, боєприпасами. Наразі росіянам не вдалося завдати достатньої шкоди, щоб суттєво знизити спроможність ЗСУ самостійно підтримувати запаси. Зима чи не зима – це не важливо. Буде більше боротьби. Добрий день. Отож, Томе, спочатку поговоримо про одну з головних новин в Україні – деокупацію правобережної частини Херсонщини. У Херсоні росіяни перебували фактично з початку повномасштабної війни. Це єдиний обласний центр, який російській армії вдалося окупувати за 8 місяців війни. Зрозуміло, що звільнення міста має великий політичний вплив. Водночас, які воєнні можливості це відкриє для української армії? Військових можливостей не так вже й багато. У вас є величезна річка Дніпро, її нелегко форсувати. Звісно, українські війська вже переходять річку та вступають у бій з російськими військами на лівому березі. У деяких випадках такі дії призводять до втрат. Взагалі, перетинати Дніпро в цій частині України дуже важко, бо річка шириною в 1 кілометр. Не зовсім зрозуміло, наскільки Україна може використати цю можливість. Я маю на увазі звільнення Херсона. Очевидно, що Україна спочатку має відновити інфраструктуру в Херсонській області, перш ніж вона зможе перетнути річку та зробити щось більше для східної частини України. Як Збройні сили України можуть діяти на лівобережжі Херсонської області, враховуючи той фактор, що зараз там зосереджена велика кількість російських військових? Зараз проблема української армії залишається такою ж, як і в березні. Це означає, що українська армія повинна отримати достатню кількість систем ППО, зокрема мобільних систем ППО. Військовим потрібні системи протиповітряної оборони, які дозволять захистити себе на лінії фронту не лише від російських авіаударів, а й від ударів наземних систем артилерії, особливо російської важкої артилерії. Також сили оборони України не можуть перенести більші чи важчі системи озброєння або ж важку артилерію через річку Дніпро на східний берег і не можуть придушити російські сили, щоб продовжувати наступ у цьому напрямку. Тож зараз така ситуація. Це може змінитися через місяць або два. Ми побачимо, чи наступним кроком НАТО поставить Україні необхідне. Але наразі є інформація, що Україна не має достатньо систем протиповітряної оборони, щоб забезпечити захист Збройних сил і водночас захистити інфраструктуру міст на заході України. Тому я не бачу, щоб Україна проводила таку велику операцію на Дніпрі. Україна спочатку повинна знищити російську артилерію, щоб просунутися в цій частині країни. Зараз точаться бої за Кінбурнський півострів. Чим цей клаптик суші важливий для обох армій? І коли ЗСУ зможуть досягнути там успіху? Весь морський рух доступний тому, хто контролює Кінбурнський півострів. Ось чому цей напрямок такий важливий. Також ця територія важлива, бо цей півострів, як палець, вказує на Миколаїв і на Захід. Це означає, що росіяни теоретично можуть закріпити там свої позиції, перенести важке озброєння, яке вестиме вогонь з Кінбурнського півострова аж до Миколаєва та Одеси. Ось чому вкрай важливо відновити контроль на цій території. Після звільнення Харківщини і Херсона закономірна увага перемкнулась на запорізький напрямок. Є інформація, що Росія нарощує угрупування в районі Мелітополя. Як там може розгортатись ситуація? Російські збройні сили втратили здатність проводити великомасштабні наступальні операції. Їхня теперішня армія має дуже сумнівну якість. Однак вони щодня проводять невеликі штурми, щоб тримати українську армію під тиском. При таких штурмах використовують невелику кількість важкої зброї. Чому ЗСУ під тиском? Потрібен час, щоб зупинити кожен з таких штурмів. Внаслідок цього українські військові не можуть запастись достатньою кількістю боєприпасів, щоб атакувати території, з якої на них наступають. Погодні умови зараз грають росіянам на руку. Дощ, сніг, бруд. Механізовані сили мають проблеми з пересуванням, а це означає, що поставки сповільнюються. Спочатку ми маємо забезпечити себе постачанням, стабілізувати фронт, а потім атакувати росіян. Впродовж 5 місяців Росія намагається захопити Бахмут. Відомо, що там стоять її найбоєздатніші підрозділи. Місто вже зруйноване. Як довго Україна ще зможе відбивати там атаки?
Стільки, скільки потрібно. Маю на увазі, що це може відбуватися роками. Поки Путін або ж його хлопчики мобілізовуватимуть тисячі резервістів, поки російське керівництво може дати хоча б якусь зброю їхнім військовим, хоча б якусь амуніцію, їх туди відправлятимуть. У той час, як російські резервісти та новобранці погано навчені та постійно отримують неякісне забезпечення вічно поганої якості, українські збройні сили щомісяця отримують від 12 до 15 тисяч чудово підготовлених нових військових. Їх навчають за допомогою НАТО. Внаслідок вони дають відпочинок іншим українським військовим, які перебувають на лінії фронту. Саме завдяки цьому українці отримують Бахмут. Путін сподівається, що він захопить Бахмут і зможе оголосити: «Окей, війна закінчилася, ми досягли поставлених цілей». Те саме стосується Авдіївки. Російські війська намагаються оточити Авдіївку з півночі, з півдня, окуповувавши села. Однак вони все більше виснажуються. На території Росії часткову мобілізацію почали ще наприкінці вересня. За словами Путіна, станом на 4 листопада в Росії мобілізували понад 310 тисяч людей. Як така кількість новоприбулих військових змінила ситуацію на фронті? В мирний час росіяни мобілізовували 120 тисяч новобранців щовосени та щовесни. Також до повномасштабної війни в російську армію входили професійні елітні війська, однак зараз маси цих військових вже немає. Росіяни більше нічого не можуть зараз робити, окрім як притягувати резервістів до бойових дій. Наприклад, росіяни з 21 вересня мобілізували 300 тисяч резервістів. Маса цих людей зараз нічого не робить, бо вони не мають достатньо кількості ані офіцерів, ані обладнання, ані уніформи, ані озброєння. Росіяни взяли частину з цих 300 тисяч мобілізованих і відправили їх воювати в Україну. Ці військові допомогли стабілізувати лінію фронту, наприклад, на захід від Луганська. Тепер росіяни сподіваються, що перекидання в Україну решти з цих 300 тисяч військ зможуть покращити ситуацію на лінії фронту. Але проблема в тому, що вони втратили майже половину з цих 300 тисяч військ першої хвилі. Теж стосується 23 тисяч засуджених, яких найняла ПВК «Вагнер». Зараз серед них до 20 тисяч вбитих та поранених. Більшість з них розбили на Бахмутському напрямку. Отже, така військова політика нічим не допомагає на лінії фронту, лише погіршує ситуацію. Плюс техніка. Зараз у них вже немає тих тисяч танків, БТРів, артилерії. Їхня ситуація стає дедалі гіршою, і зима їм не допоможе. Їхня матеріально-технічна частина розрахована на підтримку приблизно 100-150 тисяч військових. Щойно їх стає більше, система починає руйнуватися. Щоб виплутати з цього, вони повинні відводити свої війська із захоплених територій. Ми бачили це вже тричі, якщо не частіше. Перший такий відвід ми спостерігали в Київській та Чернігівській областях. На всю Україну тоді вони направили 200-тисячне військо від Херсона та Миколаєва навколо Донбасу аж до Києва. У результаті у них трапився колапс системи матеріально-технічного забезпечення. Вони не змогли доправляти військовим зброю та продовольство. Згодом таку ж ситуацію ми спостерігали на сході Харкова та Херсоні. Але попри це вони не збираються здавати. Принаймні, я цього не бачу. Однак щоразу, коли руйнуються всі логістичні системи та вони не можуть підтримувати війська на певних територіях, відводять їх. Ймовірно, це продовжуватиметься і надалі, доки щось не трапиться у плані розумної та спланованої мобілізаційної політики. Заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов в одному з інтерв'ю сказав, що ЗСУ можуть повернути окупований Крим наприкінці цього року. Як ми відчуваємо, після деокупації Херсонщини в суспільній з'явилася певна надія щодо Криму. Але, на вашу думку, наскільки це реалістично? Чи взагалі доцільно зараз робити такі гучні заяви щодо півострову? Така заява, мені здається, трохи занадто оптимістична. Щоб це трапилось, потрібні умови, але зараз наближається зима, це по-перше. Мороз впливає на ґрунт, яким рухаються українські військові. Друга умова – знищення 58-ї загальновійськової армії Росії на півдні Запоріжжя. А це, на мою думку, зараз трапитися не може. Бердянськ, що на півдні Запорізької області, має свої особливості. Там немає де сховатися. Крім того, для такої наступальної операції потрібні справді серйозні ППО та важка артилерія, яких я зараз у вас не бачу. Вибачте.
Цього немає, бо у кожного свої ролі у війні. Захід бореться за прибутки, Україна ж веде боротьбу за виживання, а росіяни просто ведуть війну. Отже, у всіх абсолютно різні ролі. Захід направляє вам важке озброєння, але робить це занадто повільно. Сьогодні ми надішлемо вам це, завтра інше, післязавтра що ще. Цього зазвичай занадто мало і занадто пізно. Особливо це стосується систем ППО. Ці системи, які знаходять зараз, як NASAMS, як HAWK, як ESPIDE, потрібні були Україні ще в березні та квітні. Поки недостатньо систем протиповітряної оборони для прикриття українських військових на лінії фронту та прикриття української інфраструктури у великих містах, українська армія не зможе просунутися на півдні Запоріжжя і дістатися до Криму. Чому? Бо зазнає російських авіаційних та артилерійських ударів. Через це я не бачу можливості, щоб українські військові зараз просунулися до Мелітополя, а потім до Криму. В Україні дуже серйозні проблеми через відключення електрики і навіть можливий сценарій повного блекауту в Києві. Якщо обстріли енергетичної інфраструктури продовжаться і фокус влади зміниться на вирішення енергокризи, як це вплине на ситуацію на фронті? Це має наслідки для цивільних осіб, однак на Збройні сили України це не впливає. Вони мають власне джерело живлення, щоб не залежати від українського цивільного енергопостачання. Однак воно частково все-таки залежить від цивільного енергопостачання, що стосується руху залізниці. Із заходу країни потяги везуть на передову масу вантажів для українських військових. Це означає, що удари по українській енергоінфраструктурі не мають прямого впливу на військових, але мають непрямий вплив на поповнення армії харчами, акумуляторами, боєприпасами. Наразі росіянам не вдалося завдати достатньої шкоди, щоб суттєво знизити спроможність ЗСУ самостійно підтримувати запаси. Такі ракетні удари, які були 15 листопада або 10 жовтня, завдали менше наслідків, ніж могли б. Вони фактично не змогли провести такі удари вчасно, у травні або принаймні липні, коли у них ще була можливість вести великі наступальні дії. Зараз вже занадто пізно, у них залишилося занадто мало снарядів, щоб завдати непоправної шкоди. Тим паче в Україну надходять деякі системи ППО, які допоможуть захищатись від ракетних ударів. Тут я не очікую змін. Те, що росіяни наносять удари за допомогою балістичних ракет та іранських дронів, не викличуть серйозних змін ролей на фронті. Просто все сповільнюється. Ти українець, обороняєш Авдіївку, очікуй, що завтра отримаєш 155 артилерійських боєприпасів 155-го міліметрового калібру, однак потяг, який тобі це везе, зупиняється і стоїть 36 годин. Отже, що відбувається? Ви не можете очікувати на свої боєприпаси завтра, а змушені чекати ще 3 дні. Це не означає, що зараз у вас мало боєприпасів, просто потрібно почекати на 3 дні довше. Це також не означає, що ви не можете оборонятись на полі бою, але у вас недостатньо боєприпасів для наступальної операції, аби забрати у росіян частину лінії фронту. Саме це відбувається, наприклад, в районі Авдіївки. Ті українські військові, що там перебувають, найбільш віддалені від постачання. Тому щоразу, коли росіяни здійснюють ракетну атаку, як 15 листопада, то залізниці потрібно більше часу, щоб доставити їм боєприпаси. Це найгірше, що трапляється з Україною в ці дні. Зараз топ-темою в Україні є прихід зими. Це стосується як тилу, так і фронту. Як холодна погода вплинула на перебіг війни і на обидві армії? Військові постійно мокрі та холодні. Їм важко зігрітись. Якщо вони мокрі та холодні, то вони хворіють. Це по-перше. По-друге, постачання боєприпасів сповільнюється, тому що гусениці не можуть рухатись багнюкою. Вони застрягають. По-третє, навіть танки і БТРи грузнуть у багнюці. Скажімо, добре, ви надаєте наказ і просуваєтеся до наступного села. Ви їдете на своїх 50 танках і принаймні кілька з них застрягнуть у багнюці. А там, у свою чергу, можна залишитись на позиціях ворога та бути знищеними. Це, в принципі, найбільша проблема. Однак, якщо температура дуже низька і ґрунт твердий, то ви знову можете пересуватись та переміщувати війська.
Однак тут же питання постає у формі. Хто має кращу форму, кращі черевики, бо вони надзвичайно важливі. Україна не планує зупинятись взимку, будуть нові напади з обох боків. Я вважаю, що насправді нічого не зміниться. У грудні, особливо в січні та лютому, щось станеться. Я не сиджу в одному з головних кабінетів у Києві чи Кривому Розі, я не знаю, що люди там планують. Я можу лише проаналізувати те, що вже відомо. І зараз я знаю, війна триватиме найближчі 3-2 місяці. Зима чи не зима, це не важливо. Буде більше боротьби.